Нещодавно у Сполучених Штатах Америки відбувся чемпіонат світу з хіп-хопу. Серед 250 найкращих команд і близько 4 тисяч учасників були і ужгородські танцівники зі студії сучасного танцю «Бліц». Вони успішно пройшли усі відбіркові тури і вибороли право представляти Україну на такому масштабному конкурсі. Всього поїхало 9 учасників і 3 педагоги – Марк Полев'яненко, Елеонора Кос та Каріна Пфайфер. Готувалися близько 2 місяців. Тренування були ледь не щодня. Підготували абсолютно новий, унікальний номер. Yo, give it up for please! Спеціально підготовлена постановка, тому що в кожного чемпіонату є свої критерії. Ти вибираєш чемпіонат, на який ти їдеш, і там читаєш правила, які мають бути по участі, стилі, тривалість постановки, ну, різні такі деталі, які вже стосуються саме цього чемпіонату. Ми ставили хореографію саме під цей чемпіонат і саме під цих танцівників. Тобто це була унікальна постановка, яка може так десь на виступі в Ужгороді і не сприйметься як там цікавий номер, тому що це змагання, як Олімпійські ігри по хіп-хопу. У Штатах танцівники перебували протягом тижня, були вражені високим рівнем та масштабністю чемпіонату. Встигли познайомитися з багатьма відомими світовими хіп-хоперами. Неймовірним є те, що можна поєднувати своє хобі і розвиток із подорожю, і просто гарним проведеним часу із своїми друзями, улюбленими тренерами. Я мала змогу побачити багатьох відомих людей, станцювати з ними на одній сцені, боротися за одне золото. Мене вразила конкуренція, вона була сильною. І велика кількість команд. Це сталося дуже спонтанно, ми не очікували цього, але ми дуже раді, що ми маємо таку можливість побувати на такому чемпіонаті. І, ну, я рахую, що ми достигли високого рівня. Здивувало те, що на фінали ми поїхали в окремий зал, нас всіх учасників везли в автобусах в окремий навчальний заклад, де був великий зал, на багато кількість людей. Достатньо довго. Спочатку ми виступали на всесвітньому чемпіонаті. Ми готувалися десь 2 місяці, а потім ще 2 місяці. Ну, це дуже важка робота, і ми задоволені своїм результатом. Вразило те, що як вони взагалі працюють, як вони віддаються на сцені, і ці 2 хвилини, які вони танцюють, це видно їхній як праця в залі. І це дуже надихає, мотивує працювати, як вони. Ми дуже старались, все, дуже довго чистили все. Ну, і так як ми перший раз туди приїхали, то там були дуже сильні команди. Хотілося ще танцювати після того. Це на початку було страшно, а потім просто емоція прийшла і тобі хотілося далі танцювати. Дуже було багато сильних команд, ми в них вчились, ми побачили, як до чого треба стремитись. Пройти відбірковий тур до півфіналу танцівникам не вдалося, але вони виступили на достойному рівні, отримали масу задоволення та досвіду. Наступного року обіцяють повернутися до Америки. На наступний рік ми у фіналі! Привіт!